Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білиш. Убивча зима. Через морози і снігопади в Європі та Україні гинуть люди. Як уберегтися? Коли на вдячність немає грошей. У школах Кропивницького скасували безкоштовне харчування дітей учасників АТО. Яка ціна питання? Атака дронів. Вже другий аеропорт Лондона зупинився через безпілотники. Чому силовики безсилі? Україна розслідує походження вугілля, яке перевозив затонулий біля Туреччини корабель. Про це повідомив міністр закордонних справ України. В МЗС припускають, що це вантаж з окупованих територій Донбасу. Павло Клімкін не виключає, що раніше вугілля вже доправляли до Туреччини і не лише туди. Стосовно походження вугілля, ми це перевіряємо. Ми знаємо про російські спроби змішувати вугілля з окупованих територій і російське. У нас є обґрунтовані підозри, що були спроби вивозити це вугілля не тільки до Туреччини. Це для нас дуже принципове питання. У нас є також інформація, що були російські спроби вивозити таке міксоване, змішане вугілля і до деяких європейських країн. Нагадаю, на борту суховантажу були українські моряки. Через аварію четверо з них загинули. Павло Клімкін зазначив, що наразі представники нашого посольства спільно із турецькою стороною працюють над поверненням команди на батьківщину. Родинам загиблих моряків Клімкін висловив співчуття. На передовій знову обстріли. Бойовики відкрили по українських військових вогонь із гранатометів поблизу селища Новомихайлівка на Донеччині. Ніхто з армійців не постраждав, а у районі Кримського на Луганщині ворог намагався підійти до наших позицій. Що з того вийшло, розкаже Геннадій Вівденко. На лінії оборони селищ Кримське та Новотошківка – чергове зіткнення. Близько 10 російських найманців впритул підійшли до наших позицій та відкрили вогонь. Дві диверсионні групи на расстоянии от переднего края 200-300 метров. Буквально час-полтора провоцировали. Спасибо Господу Богу. Все живы, все целы. Дали ответ. Ворог намагається довідатися про слабкі місця на з'єднанні українських підрозділів, але безуспішно. За даними української розвідки, противник сконцентрував тут великі резерви для вирогідного прориву. Напрямок залишається небезпечним. Ми знаходимося в гарячому цехі, скажімо так, Луганської області. І ночі, це кожен день. Час, коли захочуть, тоді і підлазять, і провоцирують. У наших окопах припускають ворогідне зростання агресії з того боку, адже період свят закінчився. Періодично напружено, періодично. Я гадаю, що почнуться інтенсивні обстріли. Стрілецької більш буде, більший калібр. Буде нас плотніше обстрілювати. На Луганщині зараз серйозні снігопади, траншеї буквально засипає. Бійцям, окрім несення військової служби, бойової, доводиться ще й чистити свої окопи. Снігопади час від часу змінюються лютими морозами, при тому, що бойові дії ведуться у степовій зоні. Холодно було, позавчора було 20 градусів морозу. Ну, ми зігрівалися, пили чай, противники понастріляли, ми віддавали відповідку. Снігопади ускладнили і комунікації між військами. У нагоді стають важкі вантажівки. Легковому транспорту допомагають усі разом. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області. Одразу кілька масштабних ДТП сталося цієї ночі у Чернівецькій області. В одному із сіл локомотив протаранив мікроавтобус. Водій та пасажирка із численними травмами зараз знаходяться у лікарні. А у райцентрі Сторожинець внаслідок аварії постраждали 8 людей. Водій легковика не упорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де врізався у мінівен. Водії та пасажири обох машин травмовані. Серед них 7-річний хлопчик. Усіх доправили до лікарні. Медичне освідчення показало, що кермувальник легковика був п'яний. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція встановлює всі обставини автопригоди.
На Рівненщині від кору помер житель селища Квасилів. У важкому стані його доправили до лікарні, але врятувати чоловіка не вдалося. Він пізно звернувся по допомогу, так кажуть лікарі. Виникло ускладнення, енцефаліт. Від нього також померла і 16-річна дівчина з Островського району, але в неї таке ускладнення виникло через грип. За перший тиждень цього року в області на грип та ГРВІ захворіли майже 6,5 тисяч людей, переважно діти. Звернулися за медичною допомогою 2 січня, і причому вже стан був надзвичайно важкий. Швидка відразу перевезла її в відділення інтенсивної терапії. Там надавались всі необхідні реанімаційні заходи, однак врятувати дитину не вдалося, і 7 січня дитина померла. Дитина не була вакцинована проти грипу. До речі, матеріал наша лабораторія відібрала і виділили грип А, H3N2. На Закарпатті через рясні снігопади кілька туристичних груп заблукали в горах. Є загиблі. Утім, негода не зупиняє екстремалів. Якого лиха накоїла стихія, знають мої колеги. Попри те, що в горах випало до 2 метрів снігу і оголошена небезпека сходження лавин 3-го рівня, туристи продовжують штурмувати Карпати. Останніми днями рятувальники тричі виїжджали на пошуки екстремалів. 4 допомогти змогли, а от 1 шукають 3-й день. Туристам слід на даний час утриматися від походів у гори. Також необхідно реєструватися у гірських пошуково-рятувальних пунктах, повідомляти про свої наміри, про свої маршрути. Сильні снігопади завдали проблеми і водіям, які ризикнули виїхати за місто. Сніг засипав дороги, які до того були вкриті шаром криги. Через це одні машини просто вилітали з трас, і їх доводилось витягати. Інші ковзали і влітали одна в одну. Станом за 8 січня на території обслуговування патрульної поліції трапилося 8 автопригод. Серед основних причин цих автопригод – недотримання водіями безпечної дистанції, не обирають водії безпечної швидкості. Слизько не лише на трасах. Пройти тротуарами самого Ужгорода подекуди – справжнє випробування. Так сталося і з Кларою Савчук. Звичайний похід за продуктами завершився у травмпункті. Не чистять дороги, по льду упало, от, смотрите. І все в снігу у нас, і во льду. От результат. Подскользнулась і упала. За 3 дні по допомогу у травмпункт звернулося близько 20 жителів міста. У більшості – переломи рук і ніг. Лікарі кажуть, перш за все, люди самі мають бути дуже обережні і уважні. Треба дивитися обов'язково на дорогу. Де є лед, де трохи підтануло, де трохи присипало. Треба мати хороше взуття по розміру. Обов'язково з хорошим протектором подошву, щоб вона була м'ягенька, не скользила. Мешканцям Закарпаття варто не нехтувати особистою безпекою і надалі. Адже за прогнозами синоптиків, снігова негода не відступатиме щонайменше до кінця тижня. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Сильні снігопади та рекордні морози, які накрили Європу, вже забрали життя 13 людей. Про першу жертву похолодання повідомили у Румунії, там замерз літній чоловік. У Норвегії велетенська лавина минулого тижня накрила 4 лижників, їхні тіла досі не знайшли. Рятувальну операцію ускладнюють погодні умови. Ще принаймні 7 людей загинули напередодні в Альпах Баварії та Австрії, теж через сходження лавини. Смерті від лавин зафіксували у Швейцарії. Погодна ситуація поки що тільки погіршується. Останніми днями містом пронеслися такі потужні снігопади, що вони не могли не позначитися на житті городян. Ну, найбільш очевидні наслідки – це заблоковані дороги. Снігу так багато, що не кожна машина проїде. Через це люди ні до роботи дістатися не можуть, ні до крамниць по харчі. 3 німецькі аеропорти – Дюссельдорфа, Бонна та Штутгарта – завтра припинять свою роботу. Там скасують усі рейси, бо працівники літовищ страйкуватимуть. 23 тисячі співробітників сфери авіаційної безпеки будуть вимагати підвищити і таким чином вирівняти зарплату працівників у західних та східних федеральних землях. Профспілка вимагає платити людям щонайменше 20 євро за годину. Роботодавець пропонує зі свого боку збільшити оплату праці до 2% на рік. Домовлятися роботодавці та керівники профспілок будуть під час зустрічі 23 січня.
Нашестя дронів безпілотних знову завадив роботі аеропорту у Лондоні. Гітроу тимчасово зупинив усі вильоти. Це другий подібний інцидент за останні кілька тижнів у британській столиці. Деталі знає Ірина Іванова. Всіх впускати, нікого не випускати. Напередодні аеропорт Гітроу вимушено затримав вильоти рейсів. Наземні служби зафіксували безпілотник над злітною смугою. Після грудневого інциденту з цими витівками у Лондоні не жартують. На ноги підняли три міністерства – транспорту, оборони та внутрішніх справ. Адже буквально за кілька днів до цього випадку в уряді запевняли, що роблять усе, аби таке більше не повторилося. Уряд вживає заходів, щоб пасажири були впевнені, у майбутньому їхнім мандрівкам ніщо не завадить, щоб літаки могли безпечно користуватися нашими повітряними гаванями. А зловмисники, які зловживають використанням безпілотників, були покарані. З міркувань безпеки вильоти з Гітроу затримали на кілька годин. Згодом летовище відновило звичний режим роботи і тепер тісно співпрацює з поліцією над розслідуванням інциденту. У Лондоні ще не встигли оговтатися від попереднього, куди масштабнішого випадку за участі дронів. Перед Різдвом 140 тисяч пасажирів не змогли вилетіти з іншого столичного аеропорту Гатвік. Летовище було паралізоване півтори доби. Здавалося б, усі зробили висновки з цієї історії. Зону заборони для використання дронів довкола аеропортів розширили з 1 до 5 кілометрів. Гітроу і Гатвік пообіцяли закупити військове обладнання, щоб завадити безпілотникам втручатися в їхню роботу. Та цих заходів виявилося недостатньо. Не просто буде і знайти зловмисника. Три тижні після інциденту в Гатвіку і жодного підозрюваного. Ірина Іванова, Сергій Дубінін, подробиці, телеканал Інтер. У Брюсселі затримали підозрюваного у паризьких терактах, скоєних восени 2015 року. Хто ця людина? Як просуваються розслідування атаки, що забрала життя 130 людей? Розкаже Олена Абрамович. Бельгійські правоохоронці через три роки після паризьких терактів затримали ще одного підозрюваного. Нового фігуранта справи звати Мухамед, громадянин Бельгії. Вистежили його ще перед католицьким Різдвом. Тепер висунули звинувачення у закупівлі автоматів Калашникова, які були використані для розстрілу переважної більшості жертв терактів. Затриманого підозрюють у співпраці з одним із головних організаторів атаки – Мухамедом Бакалі, якого заарештували вже за два тижні після терактів. Тим часом організатор нападу Салах Абдеслам досі очікує на суд. Наразі у Бельгії він отримав 20 років за напад на поліцейських під час затримання. По суті ж, судитимуть терориста у Франції. Вирок мають винести у 2020 році. Кількість судових справ за статтею «Тероризм» після паризьких терактів у Бельгії стрімко зросла. Якщо у 2014-му їх було 4 сотні, то у 2017-му удвічі більше – 800. Бельгія вважається своєрідним хабом цього виду злочинців. Влада країни скасувала громадянство низці потенційних терористів, намагалася вислати місцевого імама – найбільшої мечеті Брюсселя. Та поки що чимало таких рішень успішно оскаржуються у суді. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Закарпатті прикордонник намагався з'їсти гроші. Зробити це він спробував під час затримання, коли одержав 200 доларів хабара. Це була частина суми. Загалом же працівник пункту пропуску Лужанка мав отримати 1000 доларів. Натомість обіцяв контрабандистам, що партія тютюнових виробів без перешкод перетне кордон України з ЄС. Аби уникнути відповідальності, прикордонник запхав гроші в рот і спробував їх проковтнути, але це йому не вдалося. Нині у пункті пропуску Лужанка працюють слідчі, зокрема, з'ясовують, чи допомагав хабарнику хтось із його колег. Прибуток найбільших державних компаній України знизився майже удвічі. Про це йдеться у звіті Міністерства економічного розвитку та торгівлі. За півроку 100 найбільших держкомпаній загалом заробили лише 21,5 мільярда гривень. Тоді як минулого року за аналогічний період майже 36 мільярдів. Як повідомили у відомстві, основним чинником, що вплинув на такий результат, стало зменшення прибутку НАК «Нафтогаз України». Зокрема, чистий дохід газовиків зменшився на 60%.
припинити грабувати українців та встановити справедливі тарифи на комунальні послуги, закликав лідер радикальної партії Олег Ляшко. На його думку, чергове підвищення ціни на газ для населення на 15%, яке анонсувала влада, призведе до колапсу. Адже лише за два місяці після підвищення тарифів заборгованість за послуги ЖКХ зросла на 9 мільярдів гривень. Олег Ляшко вважає, що коли весь світ вкладає кошти у пошук власних енергоносіїв, українська влада не користується своїми ресурсами. Що кварталу людям пенсії і зарплати піднімає? Ні. Тарифи піднімають, ціни піднімають, ліки піднімаються і все інше. У всьому світі, читаю повідомлення, збільшується кількість бурових вишок, нафтових, газових, а в нас зменшується видобуток газу, зате збільшуються тарифи. І збільшуються обсяги закупівлі імпортного газу. Замість того, щоб створити умови для інвесторів, щоб більше видобувати свого газу. У Кропивницькому відтепер дітей учасників АТО безкоштовно не годуватимуть у школах та дитячих садках. За обіди доведеться платити батькам. Таке рішення ухвалили місцеві чиновники. Чому грошей не вистачає, знає Олена Бринза. Вимагаємо поваги до воїнів та їхніх родин. З такими гаслами до мерії прийшли учасники бойових дій та їхні рідні. Обурені тим, що міська влада більше не фінансуватиме харчування їхніх дітей в дитсадках та школах. Відтепер за це мають платити батьки – від 300 до 500 гривень щомісяця. Повинна бути якась повага і на місцевому рівні, не тільки на державному. Ми свого житла не маємо, хоча стоїмо на чергах і на міській черзі, і на військовій черзі. Ось. Тому другими льготами не користуємося. Це така була льгота, якою ми хоч могли трошки щось десь зекономити. Мітингарі також запевняють, таке рішення міська влада ухвалила без обговорення з громадськістю. Ми вважаємо це рішення несправедливим, тому ми хочемо звернутися до нашої місцевої влади, щоб вони все ж таки переглянули свої рішення, оскільки наші хлопці, воюючи там на Сході, вони повинні відчувати якусь підтримку не тільки від нас, від своїх сімей, але і від держави, і від місцевої влади. Дітей фронтовиків безкоштовно годували в садках та школах протягом 4 років. Минулого, наприклад, такою пільгою скористались більше 2000 дітей, на що місцева влада витратила майже 5 мільйонів гривень. Нині грошей немає, запевняють чиновники. Є певна сума, яка доводиться саме на організацію харчування. І в ці кошти ми повинні були вкластися. Якщо навіть і приймуть рішення, що ми будемо харчувати дітей цих категорій, які сьогодні озвучувалися, то це буде переглянуті ті пільги місцеві, які вже були встановлені. 8 мільйонів гривень – саме стільки потрібно, аби харчування для дітей-солдатів, які воюють за єдину та незалежну Україну, залишилось безкоштовним. Чиновники обіцяють розглянути вимоги мітингувальників, але люди наголошують, кошти мають бути виділені додатково, а не зняті з інших пільгових категорій. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Обіцяного перерахунку пенсій для військових так і не відбулося. Доплата, яку пенсіонери отримали з 1 січня, виявилася боргом. Про це заявив нардеп Сергій Каплін. За його словами, людям повернули лише половину заборгованості за 16-17 роки. Хоча перерахувати виплати Кабмін мав з урахуванням усіх складових грошового забезпечення. Каплін звернувся до Кабміну із вимогою виплатити усі надбавки та збирає підписи за повернення соцвиплат. Пенсіонери занепокоєні несправедливістю і постійним обманом з боку уряду і коаліції в питаннях виплати їм пенсії. Не відбулося практично ніякого перерахунку. Усі обіцянки, усі цяцянки про те, що пенсія буде збільшена, про те, що вона буде відповідати конституційним засадам і відповідно чинному законодавству і обіцянкам перед пенсіонерами, виявилися просто черговою свинею, яку уряд і влада, нинішня коаліція підклали військовим пенсіонерам. Бути чи не бути виборчим дільницям у Росії? У касаційному суді розглянули апеляцію народного депутата опозиційної платформи «За життя» Василя Німченка. Нардеп оскаржує рішення ЦВК про закриття дільниць у Росії. Тож, як пройшло засідання, усі подробиці в матеріалі. Порушуються мої законні інтереси як виборця. Вже традиційно засідання суду почалося з дебатів. Нардеп опозиційної платформи «За життя» Василь Німченко запевняє, рішення ЦВК про закриття виборчих дільниць в Росії суперечить Конституції. Коли пішов уже процес, ніхто не може його змінювати, оскільки це стосується
прав і свобод на волевиявлення конкретного громадянина. Однак усі аргументи нардепа в апеляційному адміністративному суді столиці не взяли до уваги. Захисники ЦВК зізнаються, рішення комісія прийняла на прохання МЗС. Мовляв, голосувати в Росії небезпечно. Міністерство закордонних справ запропонувало віднести межі ліквідованих закордонних виборчих дільниць до інших закордонних виборчих дільниць. Відповідно, у Грузії, Республіці Казахстан і у Фінляндській Республіці. Не вбачають адвокати виборчої комісії підстав для апеляції. Однак, за словами нардепа опозиційної платформи «За життя», головне право вибору українців ЦВК порушує. Фронтально йде маніпуляція і підготовка маніпуляції виборів, які можуть бути. Як ці люди будуть поставлені, які хто живе на Камчатці, як він може думати про те, як поїхати в Фінляндію? Іде питання про захист, по суті, інтересів мільйонів громадян. У підсумку касаційний суд оголосив у засіданні перерву. Слухання продовжиться завтра. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер». Громадські організації з усіх регіонів України підтримали Юрія Бойка як кандидата у президенти. Під час всеукраїнського форуму вони підписали меморандум. Про що йдеться у цьому документі, знають наші журналісти. Посилення соціального захисту, зменшення тарифів та якісне медичне обслуговування – такі основні пункти меморандуму про підтримку кандидата. Ми дивимося бюджет 2019 року на адміністрацію президента. 2,8 разу увеличили, і, крім того, ще цілий мільярд виділений господину президенту на якісь мілкі розходи непонятні. А народ чернобильський, наприклад, чернобильський народ просто страждає, просто помирає. І ми бачимо, що в програмі кандидата в президенти України іменно наші чаяння, наші біди. Серед підписантів не лише представники громадських організацій, з якими співпрацює опозиційна платформа «За життя», але й люди, яких Юрій Бойко підтримував особисто. Зокрема, допоміг придбати великий будинок для сім'ї переселенців, які виховують прийомних дітей. Хочу поблагодарить его за то, что он слышит многодетных матерей, сирот, детей, просто беженцев, людей, которые нуждаются в его помощи. Я поддерживаю его кандидатуру, потому что я знаю на своем опыте, что это человек, который готов помочь, не просто бросаться там словами. Юрій Бойко пообіцяв, що одразу після зміни влади виконає всі пункти меморандуму. В першу чергу необхідно повернути пільги та надбавки для ветеранів, чорнобильців та військових пенсіонерів, а також переглянути бюджет. Ми давно працюємо разом з багатьма суспільними організаціями, в тому числі в тими, хто зібрався сьогодні в цьому залі. І вони хочуть підтримати мене, тому що бачать, що треба змінювати ситуацію в країні, треба підтримувати людей. Взагалі всі вони, когось там образила уряд або сьогоднішня влада, коли забрали пенсії, пільги чорнобильцям. Усі ці люди, вони відчувають, що сьогоднішній режим, сьогоднішня влада, вона не налаштована на те, щоб допомагати. Вона займається правоохоронними органами, вона думає, що побудує поліцейську державу. А насправді всі ці люди, вони представляють багатотисячну спільноту, вони залишились. Ці люди залишились без підтримки держави. Також серед головних завдань – повернути право голосу переселенцям. Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці телеканал «Інтер». Держсекретар США Майк Помпео прибув до Іраку з неоголошеним візитом. За інформацією видання The National, він зустрінеться із високопосадовцями країни, зокрема із прем'єром та спікером парламенту. Помпео закликатиме союзників на Близькому Сході продовжувати боротьбу із загрозами з боку Ірану та терористами Ісламської держави. Усе після того, як минулого місяця президент США Дональд Трамп заявив про виведення американських військ із Сирії. Згодом Помпео також поїде до Єгипту, Саудівської Аравії та Кувейту. А сьогодні президент Трамп закликав американців підтримати виділення грошей на стіну. У своєму телезверненні до нації глава Білого Дому заявив, що ситуація на кордоні з Мексикою критична та загрожує Америці надзвичайним станом. Глава Білого Дому звернувся до нації. У прямому ефірі центральних телеканалів з овального кабінету Трамп заявив, ситуація в країні критична.
У нас не лишилося місця для мігрантів. Неконтрольована нелегальна міграція шкодить Америці. Південний кордон перетворився на діру, через яку в країну потрапляють наркотики, зокрема метамфетамін, героїн, кокаїн та фентаніл. Тисячі американців загинули від рук нелегалів. Це гуманітарна криза. Тому я прошу у Конгресі 5 мільярдів 700 мільйонів на стіну. Ці гроші виправдають себе. Зазвичай господарі Білого Дому у такий спосіб оголошували війну чи навпаки говорили про мир. Натомість Трамп майже 10 хвилин розповідав телеглядачам, як нелегали з Мексики гвалтують американських жінок та ріжуть чоловіків. Зупинити це може лише стіна, впевнений він. Одразу ж після президента ефір заполонили його головні опоненти – демократи. Вони звинуватили Трампа у створенні з мігрантів образу вбивць і гвалтівників. Президент обрав метод залякування, але ми обираємо факти. Демократи вже прийняли закон, який дав би змогу припинити шатдаун та посилити безпеку на кордоні. Ці люди на кордоні не загроза, а виклик нашій людяності. Президенте Трамп, перестаньте тримати американців у заручниках, перестаньте штучно створювати кризу та запустіть роботу уряду. Суперечка Трампа і демократів вже роз'єднала американців. Більшість республіканців підтримують президента, а демократи, багато з яких працюють на уряд і нині сидять без зарплат, проти. Я радий, що він підняв кілька важливих питань щодо того, який важкий шлях доводиться долати людям, котрі хочуть потрапити сюди. Я згоден з демократами. Будувати стіну – це не по-американськи. Десь бачив слоган «Це покоління будуватиме стіну, а наше зруйнує її». За виступом Трампа уважно спостерігали і самі мігранти – тисячі людей, які чекають у таборах біля американського кордону. Як ми можемо становити загрозу для його країни, якщо більшість з нас, хто тут зараз, робітники, ми працюємо там? Я гадаю, навіть більше, ніж самі американці. Сподіваюся, він передумає, адже ми не збираємося красти в нього. Ми хочемо працювати, допомагати будувати цю країну власними зусиллями, піднімати економіку. Протистояння Трампа і Конгресу зайшло в глухий кут. На 19-й день шатдауну тут, у Вашингтоні, виходу із конфлікту поки що не бачать. Вже завтра глава Білого Дому планує відвідати кордони з Мексикою. Не виключено, що після цього Трамп може оголосити в країні надзвичайний стан. Це дасть змогу йому використати частину бюджету на оборону для будівництва стіни. Утім, імовірно, загрожуватиме американському президенту сотнями судових позовів, а можливо й імпічментом. Та для Трампа стіна вже стала основою його нової передвиборчої кампанії. Тож поступиться він навряд чи. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». Навіщо Японія купила ще один острів? Чи існує білизна, яка не рветься? Та кого номінували на британського Оскара? Про це та інше в нашому огляді. Купити собі новий острів вирішила Японія. На безлюдному клаптику землі країна проводитиме спільні з США військові навчання. Про це пишуть японські ЗМІ з посиланням на власні джерела. Покупка обійдеться країні у 147 мільйонів доларів. Усе, щоб зменшити невдоволення населення через шум, що виникає від польотів військових літаків. За даними журналістів, острів практично повністю належить приватній компанії з Токіо. Укласти з нею договір планують уже цього тижня. Небо почервоніло, а землю вкрило шаром пилюки. Австралійський штат Новий Південний Уельс накрила піщана буря. Понад 5 тисяч людей залишилися без електрики. Вітер швидкістю понад 100 кілометрів за годину валив дерева і опори електропередач. У цьому регіоні піщані бурі – не рідкість, але місцеві кажуть, шторму такої сили ще не бачили. Бурю спричинила посуха, від якої вже кілька тижнів потерпає Австралія. Снігом засипало північні райони Ізраїлю. Товщина снігового покриву на горі Хермон перевищила 1 метр. На початку тижня країну накрила масштабна буря, тому негода панує у різних регіонах Ізраїлю. Синоптики застерігають, за кілька днів низинні території, зокрема пустелі Негев та Арава, і район Мертвого моря може затопити. Завдяки рясним опадам рівень води у місцевих озерах та річках значно піднявся. В Ізраїлі радіють, адже останні 4 роки тут панувала виснажлива посуха. Розумна валіза, окуляри для незрячих та вирощені в лабораторії бургери. Усе це можна побачити у Лас-Вегасі на найбільшій виставці гаджетів та електроніки. Напередодні тисячі людей приїхали до столиці штату Невада, щоб подивитися на винаходи. Організатори кажуть, найбільше людей цікавили не ультрасучасні роботи, а речі, які полегшують щоденне життя. Тут представили валізу, яка сама їздить за своїм власником в аеропорту, нижню білизну, що не рветься, а також дошку з пропелером, котра вчить дітей плавати.
У Британії оголосили номінантів на щорічну кінематографічну премію «Бафта». Лідер за кількістю номінацій британського «Оскара» – стрічка грецького режисера під назвою «Фаворит». Вона претендує на перемогу у одразу 12 категоріях. По 7 номінацій у картин «Зірка народилася», «Перша людина», «Богемна рапсодія» та мексиканського фільму «Рома». Переможців оголосять під час урочистої церемонії 10 лютого в Лондоні. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора. Побачимось завтра.